дякуючи Богові. Він повідійшов від роду свого і до гробу наближає. Звірячу сутність, знову нестерпне, невимовне горе і пекучий біль принесла війна на нашу Лохвицьку землю. З поля бою на щиті додому повернувся наш захисник Гаврилко Дмитро Григорович. На другий день війни, 25 лютого 22 року, він став до лав Збройних сил України по мобілізації. Військову службу проходив у званні старшого солдата. Його життя обірвалося на передовій. У бліндаж під час мінометного обстрілу з боку противника потрапив ворожий снаряд. Разом зі своїм побратимом Будком Романом з села Юсківці Дмитро Гаврилко загинув. Це сталося 2 жовтня 2022 року на Херсонщині під час ведення бойових дій поблизу населеного пункту Давидів-Брід. У глибокій жалобі вся Лохвицька громада схиляє голови перед пам'яттю загиблого героя, якому назавжди залишилося 45. Прощальне слово надається Лохвицькому міському голові Віктору Івановичу Радькову. Шановні присутні, всі ще не міг з нас ніхто уявити, що через місяць почнеться широкомасштабне вторгнення наших братів. 24 лютого, як фашисти в 41-му, вони почали скидати свої ракети на наші мирні міста. Сьогодні ми прощаємося з двома побратимами. Це Роман і Дмитро. На цьому святому місці, на Іванківському кладбищі, є вже алея героїв наших. Тож давайте, коли прокидаємося зранку, будемо дякувати Збройним силам України. Хочу виразити свої співчуття батькам і всім присутнім. А Дмитрові царство небесне. Яке до тебе, що його породила, знову повертається. Те, що було створене за образом Божим, прийняв твоє.